Одеські поліцейські встановлюють обставини ДТП на проспекті Небесної Сотні. За наявною інформацією, керувальник Toyota, рухаючись по проспекту Небесної Сотні, не впорався з керуванням та в'їхав у зупинку громадського транспорту. Внаслідок події тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості отримали 39-річна жінка, її 15-річна донька, 16-річний хлопець та 48-річна жінка. Зараз вони у лікарні. Вирішується питання про правову кваліфікацію події. На даний час у нас є інформація про 4 осіб, які є постраждалими. Також попередньо водій не має явних ознак наркотичного або алкогольного сп'яніння. Однак працівниками патрульної поліції він вже доставлений для його освідчення. І саме лікарі нададуть нам вже інформацію про його стан. Автомобіль, яким користувався водій, йому не належить. На даний час ми зв'язуємось з господаркою вказаного транспортного засобу. Водій 71-го року народження. Щодо дій поліції, на даний час проводиться огляд місця події. Всім потерпілим надається медична допомога. Автомобіль буде вилучений для проведення автотехнічної експертизи. Ми отримуємо все наявне відео, яке знаходиться біля місця вказаної події, а також звертаємось до інших водіїв або учасників дорожнього руху у разі наявності у них відео з реєстраторів, також зв'язатись з поліцією та передати нам його для вивчення. Водій надає пояснення, не ухиляється, і слідчими на даний час прийнято рішення щодо вказаної події, вона буде внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286.